найближчих днях також на заходах, які будуть організовані в підтримку України. Якщо Україна вречі Хрускіні, не вдасть до Путіна. Відповіді політиків з лідерів панів свята, принаймні вчора, дуже моцне виступлення президента Байдена, то потверджаю. Дуже важливо, що ми маємо сьогодні такий день, день єднання. Єднання українців і в Україні, і єднання українців по всьому світу. Але також це такий день для нас тут за кордоном. Є єднання не тільки українців між собою, але також українців з тими дружніми нам народами і сусідами, перш за все тут в Польщі, які підтримують Україну в цей тяжкі хвилини. І власне таке єднання показує силу нашу спільну. І можливо це єднання і показ цього єднання і був одним із аргументів того, що сьогодні Росія не вирішила все ж таки заатакувати Україну. І якщо ми будемо такі далі показувати приклади сили, єднання, віри в перемогу і віри в мир, я думаю, що ми переможемо. І поєднаємось солідарно з Україною, під посольством України прийшли українці, які тут проживають, прийшли поляки. І це початок акції, які будуть проходити у Польщі. В найближчому часі у Гданську, Кракові передбачається у Варшаві 8 акцій, які будуть проходити в центрі міста, а також під посольством Росії. Це важливо, що ми разом з діаспорою світу, в країнах, в містах Америки, Канади, європейських містах, де українці сходяться, і свою думку, і свій протест переказують. І водночас передають подяку тим державам, тим народам, які сьогодні підтримують Україну. Сьогодні важливо, що починається під посольством України у Варшаві, наші акції, вони продовжуються. І сьогодні також нам задумуватися, як координувати все, щоб так, як в минулому, коли під час помаранчевої революції ми приймали в Польщі 112 поранених з Майдану і з сходу України. А сьогодні висилаємо 4 тисячі пачок з дітям, яких загинули батьки в обороні України, щоб ми єдналися. Тому що ще нічого не закінчилося. Перед нами є, мабуть, і проблеми. І тому ми єднаємося всі тут в Польщі, українці. І цей заклик також даємо по країнах Європи. Будьмо разом!